фронте. Ну что ж, я рада представить и гостя, который присоединился к нашому ефіру. Це Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки, координатор міжнародних проєктів Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаємо вас. Салям алейкум. Салам алейкум. Пане Олексію, вот буквально 20-10 минут назад появилось такое информационное сообщение. Премьер-министр Великобритании Борис Джонсон заявил, что Россия может начать военную операцию в Украине совсем скоро, в ближайшие 48 часов. Он сказал следующее, цитирую: «Мы находимся на краю пропасти, но у президента Путина есть еще время сделать шаг». И одновременно с этим заявлением Бориса Джонсона мы видим заявление главы секретаря национальной безопасности и обороны Алексея Данилова, который после заседания РНБО пообщался с журналистами и сказал следующее, я цитирую: «Ситуация находится абсолютно под контролем. Мы на сегодняшний день не видим, что полномасштабное наступление России может произойти 16-17 числа. Угрозы со стороны России есть пока постоянно, пока не покушается на наши территории». То есть, что происходит? Как понимать эти заявления наших западных партнеров, которые говорят, что в течение 48 часов Россия может осуществить вторжение? Украинское высшее политическое и военное руководство говорит о том, что ничего подобного. В ближайшие 48 часов вряд ли Россия нападет, хоть и, в принципе, на протяжении 8 лет она оккупировала наши территории, и такая угроза сохраняется. Но по поводу 48 часов, идет полное отрицание. То есть, почему такие не коррелирующиеся друг с другом заявления? Как их правильно оценивать? Вот какое здесь, на ваш взгляд, должно работать критическое мышление? Кажуть, є таке китайське побажання жити в цікаві часи. Угу. Погляд, ми якраз зараз живемо в цікаві часи, це не добре побажання. І в даній ситуації дійсно важко зорієнтуватися, кому більше вірити. На мій погляд, насамперед для наших глядачів потрібно все-таки знаходити в собі сили, намагаючись слідкувати за ситуацією, зрозуміти, що відбувається. Хоча б на певний час абстрагуватися, тому що реагувати на кожну, особливо таку заяву тривожну, ви нічого, власне кажучи, наші сили обмежені вплинути на це. Але це просто нагнітає ту паніку, ситуацію, яка і без того напружена. Якщо говорити про мої оцінки, то я б сказав... Хто нагнітає в першу чергу і чому нагнітає? Нагнітає, зрозуміло, Росія своїми діями, тому що ті заяви, які лунають від наших партнерів, вони базуються не на побудовності. Наприклад, сьогодні я спостерігав за даними Flight Radar, такий інтернет-ресурс, в українському небі близько 10 годин перебував американський розвідувальний літак, який ходив вздовж кордонів Білорусі, Донбасу, Криму. Тобто вони постійно моніторять ситуацію. Крім того, є агентурні. Вони, можливо, десь трохи перебільшують, але це об'єктивна інформація. Позиція наших урядовців, вона до певної міри також зрозуміла. Тобто те, про що говорить президент, що паніка є нашим першим ворогом, він по-своєму прав. Єдине, наскільки ті меседжі сприяють паніці, чи навпаки заспокоюють громадян, це вже інше питання. Я зовсім схвалюю ту комунікаційну політику, яка йде з боку. Тому ситуація серйозна, нагнітаючи ситуацію насамперед Росія, насамперед керівництво Росії, є всі підстави вважати, що вона загрозлива, і враховуючи наш досвід 8 років війни, враховуючи те, що Путін неодноразово вдавався до нелогічних поступків, до поступків, які йдуть не лише на шкоду Україні, але й на шкоду національним інтересам самої Росії, ми не можемо виключати найгіршого сценарію, до якого може вдатися, попри всю нашу логіку того, що Росія від цього постраждає, чи це Росії буде невигідно
стратегічній перспективі. Да, пане Олексію, но не кажется ли вам, что когда наши западные партнеры озвучивают даты и даже часы, когда Россия может напасть, да, вот 48 часов озвучивается и со стороны Британии, и со стороны Соединенных Штатов, таким образом они намеренно загоняют Россию в цейтнот, чтобы Россия уже окончательно перестала играть в эти гибридные войны и приняла решение. Либо она вторгается в Украину, либо полностью уже отходит назад и изолируется в себе. И чтобы второй вариант был наиболее вероятным, наши западные партнеры осуществляют невидимую по сегодняшний день за последние 8 лет военно-техническую помощь, дипломатическую и политическую Украине. Вот нет ли у вас такого ощущения? Пані Гульсу, я зможу вам дати правильну відповідь на це запитання, можливо, через кілька місяців чи через кілька років, коли ми знаєте, чим це завершилося. Тому що наразі йде велика гра нервів. І те, що ви сказали, що наші західні партнери називають Росії якісь дедлайни, можливо, в них є ця інформація, це не 100% інформація, але навіть якщо в них є відсотків 90 інформація якась про плани Росії, які попали, чи стали відомі завдяки агентурним даним, чи даним спостереження розвідки, різної радіорозвідки, космічної розвідки, і цим самим оголошуючи, чи даючи знати Росії, що ці плани відомі, це є дуже потужний стримуючий такий засіб для Росії. Сьогодні, до речі, я дивився початок розмови публічної Путіна з його двома ключовими міністрами оборони і міністром закордонних справ. І там, в принципі, були якісь натяки на те, що може ще не пора, давайте ми будемо говорити далі. Тобто це такі обнадійливі. З іншого боку, я кажу, це ми можемо сказати чи оцінити те, що було сказано через кілька місяців щонайменше. Можливо, це знову якийсь такий намір ввести в оману всю світову спільноту, а насправді готується зовсім інший план, який є не. То есть правильно ли я понимаю, что когда озвучивается возможный сценарий нападения России в Украину, то это значит, что этот сценарий уже точно осуществлен не будет? Ні, це не дає гарантії того, що він не відбудеться. Але якщо дійсно ми попали в точку, образно кажучи, і ми їм сказали, що ми знаємо про цей сценарій, тоді є ймовірність того, що або він не відбудеться, або він відбудеться в якомусь іншому вигляді, або він відбудеться в інший час, або, найголовніше ця мета – це упередити. Тобто, якщо ми знаємо наміри противника, значить ми до них підготовлені. Ну і не треба забувати, що все-таки, окрім риторики такої стримуючої, пророблені досить конкретні практичні дії, як українською владою, як українським суспільством, тому що ті сигнали, які подають громадяни, долучаючись до сил спротиву, ті сотні тонн вантажів, які прийшли на допомогу від наших західних партнерів. Це все в комплексі дуже потужний сигнал для того, що Росії краще не починати того, що вони задумали. Ну, действительно, вот вы отметили выше сегодня переговоры Путина с министром иностранных дел и обороны, с Лавровым и Шойгу. И там, значит, в той публичной части, которую нам показали во время переговоров, Лавров сказал, что все же есть шансы для урегулирования этой напряженности в дипломатической плоскости. И также Лавров сказал, что Россия уже подготовила свою реакцию на ответ США и НАТО по так называемым гарантиям безопасности. То есть, как вы думаете, на что они рассчитывают? О какой дипломатической дальнейшей плоскости идет речь? И не исчерпали ли все уже свои возможности в области дипломатии? По-перше, дозвольте мені ще раз сказати, що це потрібно все-таки дуже пильними бути, при тому, що, скажімо так, сприймати на віру те, про що говорять на публіку. Тобто це можуть бути відволікаючими. Да. Тепер по суті вашого питання. Росії потрібно показати перемогу. Це не в сьогоднішньому світі, особливо в віртуальному, це
потрібна картинка цієї перемоги. Не обов'язково це перемога. Тобто це може бути стратегічна поразка, якщо, скажімо, оцінити її в більш тривалій перспективі. Але зараз треба продемонструвати перемогу. Лавров якраз в своїй доповіді Путіну, він казав, що от ми добилися від них цього. Він з величезним задоволенням перераховував, скільки було візитів високого рівня на цьому тижні, скільки очікується попереду. Тобто все це можна продати як перемогу. І якщо Захід їм теж трошки допомагає, принаймні не намагається там виставляти свої якісь здобутки, які безумовно є. Тому якщо Росія вибере оцей варіант сформувати таку віртуальну перемогу, а ще Захід в цьому посприяв трошки, а ще якщо українці запропонують якийсь компроміс, до речі, це досить небезпечно. Тому оцей тиждень, який є насправді надзвичайно критичним до кінця цього тижня, початок наступного. Якщо не почнуться бойові дії, то є надія на те, що поступово буде відбуватися деескалація, відведення. Вот, кстати, по поводу компромисса со стороны Украины. Сегодня интернет взорвало заявление посла Украины в Великобритании Вадима Пристайка. И не только интернет. Это вызвало бурю негодования и эмоций среди украинского политического истеблишмента. Вадим Пристайко сказал в своем интервью, что в вопросе вступления Украины в НАТО можно было бы для деэскалации проявить какую-то гибкость. Правда, потом в Министерстве иностранных дел Украины отреагировали на это. Николенко, спикер МИД, четко сказал, что Украина определила свой курс вступления Украины в НАТО еще в 2018 году, введя этот пункт в Конституцию Украины, и любые подобные действия будут ей противоречить. Потом сам Вадим Пристайко разъяснил, что он имел в виду, но, тем не менее, такое заявление из его уст в интервью прозвучало. Вот как вы думаете, это действительно была просто ошибка, или, как предполагают многие политические эксперты, таким образом проверяют реакцию общества на возможные подобные решения и действия? Я не виключаю, що в урядових кабінетах є прихильники подібної ідеї. Час від часу піднімається на рівні експертів дискусія, чи нав'язується дискусія, наскільки гарно було б Україні повернутися до ідеї нейтралітету. Але що стосується, власне, заяви посла Пристайко, я уважно подивився його інтерв'ю перше і пояснення, які він давав BBC потім. Там дійсно був перекручений контекст. Чи, скажімо так, його слова він дав можливість трактувати його слова по-різному. Але я впевнений, що Пристайко в жодному разі не намагався робити якусь нову нестандартну заяву від офіційної влади України. Тобто там радше йде мова про те, що він дав чи зробив оцю таку неточність, яка дозволила трактувати по-різному його слово. Тобто я впевнений, що Пристайко не мав на увазі, чи йому не стояло завдання, як ви сказали, зондувати громадську думку, тим більше це було англійською мовою і на BBC. Що стосується можливої зміни підходів чи до якихось компромісів, які по відношенню до НАТО, то там те, про що казав Пристайко, що наразі Україна не в НАТО і перспектива доволі невпевнена. І зараз би Україна, я думаю, що могла б потролити, принаймні на рівні, скажімо так, чи в стилі, як це робить Росія, поставити Росії умови. Якщо для вас так важливо, щоб Україна не вступала в НАТО, давайте тоді, можливо, поговоримо про ціну, яку готова платити Росію. І насамперед це мало бути визнання незаконної анексії Криму з компенсацією всіх матеріальних втрат державі, бізнесу, матеріальних, моральних втрат всім, хто постраждав від російської окупації. Тобто можна було б Росію тягнути в цю дискусію, і Росія найбільше боїться, над нею сміялися. А це десь така серйозна тема, яка б виставила б Росію досить неприємно.
Пане Олексію, оставайтесь, пожалуйста, на связи. Я предлагаю подключить к нашему эфиру народного депутата Украины фракции «Европейская солидарность» Володимира Ар'єва, а потом мы вернемся непременно к нашей беседе. Володимир Ар'єв зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Салям алейкум.